Так, робота кипить, друга серія. Привіт, Україно. Значить, все йде, в принципі, нормально. Зараз декілька слів, декілька видів, як то виглядає. По що у нас там по об'єму, в принципі, нормально, да? Я думаю, вгадали по об'єму шумки. Ну, потім вже підіб'ємо якби результати вже по завершенню, да, по завершенню робіт. Тут, дивіться, значить, що ми з Юрами вдвох поклеїли оцю основну частину трактора. Ти закриваєш, не видно нічого там. Отак, ну, де, коротше, велику оцю, де попростіше, скажімо так. Він зараз займається вже ричаги, встановлює назад те, що ми знімали, а я зараз буду гратися з самою панелью, якби тут викрутасиків багато. Ну, маленькими квадратиками, коротше, буду вирізати, вставляти, підкладати, там, ну, по максимуму зробити все, як повинно бути. Ну, що можна сказати по відчуттям? Ну, поки... Ну, в принципі, мінікається, як плюс там, є якийсь, знаєш? Обнадіжують, знаєш, як там? Ну, понятно, ну, яка, обнадійливо. Обнадійливо, да. Ні, ну, мені здається, от, в принципі, ефект буде. Ну, буде. Ну, думаю, що повинен бути, в принципі. Ну, то таке. Що хотілося б ще сказати? Де той ричаг, який я хотів показати? Ось. Беремо, як люди наші, не наші, кацапи, як люблять казати, грьобаний Китай, да? Типа китайці там поганці, там все інше, ну, коротше, з матюками, без матюків. Оце тримаю ричаг вімкнення, ой, Боже, вому, коротше, ну, щеплення вому тут же ж воно, як ручником, виходить, працює. Все, ричажок, все, зараз ми його будемо там назад встановлювати. Що ми бачимо? Чортові китайці, які там, ой-ой-ой, всім винні, всі на них злі. Ось, що люди зробили? Воно, по-моєму, так стало. Чи як? Ні, отак. Отак. Ось, о. Білоруси, шановні. МТЗ. Повчіться, будь ласка, у людей зробити щільний привід навіть того самого валу відбору потужності там, чи газова тяжка. Ось дивіться, як це робиться. Дивіться і вчіться, будь ласка, показуй секретну технологію. Сподіваюсь, Ловол не подасть на мене в суд за відкриття цієї таємної технології космічної. Ось опильничок. Він отут на валу, на штоки, на тязі точніше, щільненько сидить, плотненько, пилячка не піде. І він ось придавлюється, виходить, як встановлюєш його на 4 отвори. Зараз. Ось на 4 отвори ж держиться в підлозі сам оцей ричаг ось. Ось бачите, на 8. І оця резиночка, вона по отворам ставиться під болтички і буде герметично прилягати до кабінки, навіть без шумки. І герметично тут прилягає. Пилючка не буде в кабінку засасуватися. І холодне повітря не буде виходити. Білоруси, будь ласка, ось, безкоштовно я вам відкрив тільки що супертехнологію. Що? Прибіжать, сказати, ця резина китайська, через півроку. Хорошо. А там вообще нема ніякої китайської резини, там сразу за дирка 10 на... А, конечно, да. Це ж знову ж таки продовжується тема вічна. Коротше, що ми тут? Ось о, по підлозі уклали, все ж це на клеєвій основі, приклеюється, не знімається. Для всіх тих, хто, можливо, задасться питанням, а як же ремонтувати? Ніяк не ремонтувати, трактор буде працювати, нікуди не дінеться. Я маю на увазі доступ отут, отут по підлозі, там, ну там, в принципі, слухай, там нема що робити, так? Да? Там нема що. Ну, це ж отут, ну, датчик. Да. Ну, датчик уровня палива, я думаю, він буде працювати лучше, ніж... На МТЗ. Тому що на МТЗ датчик палива – це монтажка вставлена в горловину або до повного, якщо є за що заливати до повного. Так, дісталися ми до стелі вже, ось зняли верхню частину. Там зсередини потім покажу її детальніше. А зараз зробимо огляд, що тут у нас згори. Ну, ось така будова, зараз проведу якби загальний такий план більш-менш. Це у нас що знаходиться під цим, під цією синьою кришою частиною. Ну що, на задній частині радіатори двохконтурні, кондішн заходить, моторчик перекриття заслінки подачі повітря. Ну там два варіанти є, ну, наперед, щоб перекривати, тільки на повітря обдувище подавало. З цієї сторони у нас ось дві шлангочки, це пічка.
Ну, проводка, омивач, ось ж шланочка лежить, тут, в принципі, все зрозуміло, якби. Спередку у нас тут таке ось треба буде витягнути, додати силікончику, ну, ущільнити те все діло, тому що це йде. Шланги йдуть по стійці, і воно ж виходить, зараз подивимось. Ну, ні, ну тут не видно, ну вони сквозні, так, ми ж дивились, тут не світиться, правда. Ну, ми це все діло підправимо, оце ж так було запхнуто з заводу, і аналогічна ситуація і тут теж, це ми витягували, якби. Ну, теж не світиться, але можете вірити на слово, що по стійці йде, якби там і виходить вниз. Ну, моточок двірників, робочі фари, тут же ж форми, це все діло зроблено. Ущільнювач, виходить, по окантовці. Ущільнювач стоїть, який прилягає, ота синя частина криші до нього щільненько, і таким чином тримається це все діло. Тут, в принципі, все. Зараз спустимось і покажу зсередини, що ми хочемо з самою кришою зробити. Отже, так як будова трактора, кабіни, точніше трактора, зроблена таким чином, що у нас від зовнішнього середовища у нас відділяє тільки оця синя частина нашої стелі, скажімо так, і так як не крути, пластик пропускає і тепло, і шум, ну, бар'єр він, звісно, в принципі, що скажеш, як ти думаєш, ну, він менше пропускає, ніж метал, чи? Так. Менше, да? Так? Ну, пластик лучше, ніж метал. Раз теж поки, ну, там, подивись, чи я, чи він, ну, він начне, якщо я звільнюся, звісно, кинемо спочатку назад кришу. А так, по панелі у нас вийшла ось така поклеєчка. Ось такий зовнішній вигляд. Ну, помучився трошки, викрутасиків дуже багато тут, в плані там то трубка, то провід, то ще щось. Але вийшла ось така картинка. І думаю, ефект буде. Ну, повинен бути ефект. Це занадто багато головняка, коротше, тут особливо у панелі було. Мучився. І думаю, нікуди не дінеться, щось там буде. Ну, в принципі, основна ціль навіть не скільки сам зашумлення, скажімо так, а зробити термос деякий, так би мовити, щоб оце все діло жару тримало і тримало холод від кондиціонера. Люк не зашумили, як і казав, люк залишили. Шкода. Якби не був прозорий, то я б думаю, ми його зашумили б. Ну, а хоча, в принципі, да, якби ж залізний був. Зашумлений, да, був, бо він ж залізний був тоді. Ну, ось так це діло виглядає. Нормально, більш-менш постаралися адекватно зробити. А там, якщо видно місця, то там ущільнювач, то ми там і не парилися вже спереду, то ж де фари, де ямки під фари. І кромку таку синеньку заставили теж під ущільнювач. Ну, по довжині, виходить, від кабіни справа і рухаємося наліво. Це в нас до моторного відсіку, ну, до самих блока радіаторів, коротше. Вниз сюди нічого не ліпили, тому що там якби захист ще один стоїть. Ну, коротше, це вже спереді, якби, думаю, не потрібно воно там. Так само і цю. По такому ж принципу. І сам капот. Сам капот. Ось так, отакими частинами. Знімати ми його не знімали з місця. Квадратами отак зашили. По ребра жорсткості. Будемо сподіватися, що ефект буде задовільний. Тому що від душі робилося, і матеріали якби не дешеві. Тому ось так. Роботи завершено. Зараз будемо запускатися. Мерч на місці, де повинен бути. Зараз по колу так пройду. Більш-менш все нормально, все чистенько, все класно. Де тут телефон там лежить, Юр. Я вже включив, ну, залазь за руль, а я познімаю. Що у нас? Ну, все нормально, все зібралось. Запчастин навіть трохи не вистачало там по болтах. Не знаю, де ділися. Ну, коротше, у людей зазвичай там запчастини залишаються, а у нас не вистачає. Ну, це таке діло. Так, що там, ніяких нюансів, в принципі, да, не було. Нормально, все зібралося.
по отворам все підійшло, там все як полагається. Ну, тоненька, що там? Запах зараз в кабіні знову нового такого, ну якби оновили там, може запах шумки трошки. Фарбу підніми, чи я з цієї сторони, ладно. Ух, я гепнув, да? Ну, нічого страшного, то таке. Ти ж не випав з цієї сторони, значить нормально. Так, пофарбував профіль. Так, Дейн, встань, будь ласка. О, ну, я думаю, побачите чорного кольору. Все пофарбували нормально. Ну, цей чехол надінемо. Потім вже там за кадром, не суть то важливо. Зажані включив? Включай, зараз налажу. Так, що було і як взагалі робилось? Значить, ми там раніше трошки міряли тест на шумність. Якщо цей буде зараз результат, то ми все зробимо як треба. Коротше, ось о, максимальний шум справа, середнє значення і мінімальне. Заводь. Еті. Добав газку, ну 800-900, щоб було, бо він холодний же. На холостих оце так, 75, грубо кажучи, я думаю, ви побачили. Давай, полтори. Давай. Оп. Вісімдесят, два. Давай, дві. Все, зафіксував. Ну, цей. Трошки пару секунд, там і заглуш. Так. Ну, результати не втішні, я бачу. Так, глуши. Глуши, він ж холодний. Значить, що у нас? Ну, десь пару децибел там, да? Коротше, вставляти в першу частину там з тестом не буду, тому що я бачу, що пару децибел зняло тільки. Шумка бралась дорога, скажімо так, з преміум-сегменту. Ну так, і нею працювати зручно, вона там супер-клас, але я бачу, що по теорії, не закривай, по теорії залишиться ефект. Будемо сподіватися, що ефект термосу залишиться. Сподіваюся, що на кондиціонер це буде впливати. Хоча от, а в кабіні бочки стало, ну, от не така ехо. На відчуття, на трохи відчуття краще стало, але такого вау-ефекту нема. Ну так, да, ти бачиш, пару децибел там. От тоді було щось на двушки 83-84, ну зараз десь 82, щось, ну, таке, таке, пару децибел. Коротше, цей, ну щось таке, да? Ну що, ну... Справа в тому, що як ми раніше даже де хто обклеював, що ніхто ж не заміряв нічого. Ну, так, на свої відчуття, вроді краще, вроді, ну то ж, вроді. Ну коротше, то ще покажеться в роботі. Ну я ж кажу, оце 80 дБ, це в принципі комфортний рівень шуму. Але ж бачиш, я думав, що десяточку зніме, тому що дана шумка по цим. По характеристикам і тестам, які там проводили чимало якби каналів, то вона там взагалі топчик була, а виходить, ну хоча ні, чекайте, можливо як машину брати, то там рівень шуму зовсім інший, початковий, скажімо так, не 80 дБ. В салоні. І частота шуму, і частота бензинного, навіть дизельного автомобільного двигуна набагато менша, а друга там, ну, м'якче робить. Так, тут же ж другі, тут об'єм двигуна більше, тут здриви другі, ну, двигун тут у тебе рядом, тут все металічне, ну, знову в машині все більш, ну, класифікація. Коротше, ну ні, ну підсумок який, дивіться, якщо у вас отакий трактор, ну чи в принципі будь-який, в принципі, по суті, таке собі. Ну як, подивимося по кондішену ще літом, якби, скажемо пару слів, як уже в роботу вийдемо. А чисто по шумці, виходить, менше шуму не стало. Скажемо так, якщо це якийсь старий трактор, ЮМЕС там, або ще щось, може і поможе. Тому що в ЮМЕЗі, як, ну, як в будь-якому старому тракторі, десь дирка, десь тріщина, десь там, десь тут. І ти закриєш її оці шумкою, і ти закриєш ці дирки, і там, ну, буде хорошо. Тоді буде тише. Да? Тут новий трактор, у ньому ж дирок як такових нема, навіть якщо які вони були, вони їх позаліпляли там, ну, своїми, ну, коротше. У щільню чого, да, там, резинками. Все добре, так. Да, ну, вплотнітель на дверях, все добре, дерево, все чітко. Ну, в
все рівно, дивись, в панелі в передній там пару отворів було там під провода. Ні, ну, ми їх закрили, оце буде все нормально. Ну, буду сподіватися, що ми пиляки менше, да, щоб не цей. От, о, бачите, який прикол, якби. Я починаю тільки, до мене зараз починає доходити і розпач. Оце такий, три дня отут мучилися, потратили, скільки, 5000, виходить. 5000 шумка стоїла і плюс робота, ну, коротше, десь хай десятка навіть буде. Ну, я думаю, п'ятерку це таке, якщо на роботу комусь. Та, ну, скільки розібрати, скільки. Да. І бачите, таке. О, давай за це, ти не казав, за омивач? Ну, давай, скажи. Та я ж розстроївся, то мені, знаєш. Ось, дивіться, да, омивач. Ну, як його зняти, да, він уверху, ну, не йде нікуди. От. Ну, як його зняти? А ось, дивіться, китайці знизу придумали. Ось, нажимаєш, оп, і він так унизить. Язичок там є. І все. Коротше, під цей трактор, напевно, тільки, тому що він знімається саме вниз, тому що вверх там не буде. А вверх, ну, а вверх, якщо знімати, він не вийде, тому що упреться в кабіну. Ой, коротше, ще один підсумок. Значить, ну, я сподівався, що шумку поклеїмо, якісь там 5 або й 10 дБ знімемо, і буде взагалі там як Мерседес. Або як я писав, як Джон Дір. Ну, хоча, слухайте, ніхто в Джон Дірах там і в кейсах, і в прочих в Нью-Холландах не заміряв шум, якось, в принципі. Якось, як тут ми ходимо, а вони там Джон Діри. Ні, то їм уже, то вже ну, дрова. Ну, коротше. Отака справа, друзі. В принципі, як? Якщо брати Юта, то там голі крила. То в принципі, що... А на вигляд вона класна. Да, от для декору. Для декору, да. Плюс якусь там вібрацію погасить, плюс отвори закриє. В принципі, варіант. Чого не раджу звертати увагу на більш дешеву, тому що ми раніше працювали з більш дешевими, вона то не клеїться, то не ріжеться, а ця ось, ну, з більш дорогого сегменту, коротше, орієнтуйтесь, точно я казати не буду щодо чого, щоб не робити рекламу, бо таке діло, якби бачите, що вона погано працює, з нею приємно працювати. Ріжеться добре, на ножицях не застається, ні мастіки там, не клею, нічого. Ну, а так, бачите. І клеїться, ну, кожен вигиб, вона повторює. Ну, повторює, м'яка. Да. Класно робить, класно. Да, ну, щось я бачу, аж ну, шум. Заради роботи тільки не варто її брати. Добре. Ну, слухай, якщо Lowell, ото хто хоче, не треба лізти туди під задні, ото передню панель розібрали, подивились там дірки, позаклеювали силіконом, якщо є там, ну де там під провода, да. І все, щоб пиляку не сосало, все. І забийте ото великий болт і працюйте на техніці, і все. Я бачу, музичку чуть громче. Ну, так, так. Ні, ну воно, я ж кажу, 80 дБ – це комфортний рівень шуму, але ж ну думав, що десяточку скине, обклеїм панель, а воно ні. Ой. Ну, добре, коротше, таке діло. Далі будемо знімати про трактори, не тільки. Щось там буде. Добре, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що ми тут 10 хвилин майже прикінцеве відео знімали. До побачення.